Тварокам, що пахнуть хлібом. Друзі, працюємо ми зараз на полі нашим ін'єктором, який називається Yukon 3009. Це 9-метровий Yukon з дуже класною функцією внесення азота безпосередньо в ґрунт за допомогою ігли, яка вносить на глибину в залежності від потреби. Тобто ми можемо працювати від сантиметра і до 10. Саме зараз ми працюємо на глибину 6 сантиметрів для того, щоб внести добрива разом з мікро-макроелементами, а також ми вносимо бактерію та експериментуємо зараз з патокою, тобто швидко доступні вуглеводи для будування структури і маси рослини. Такі досліди ми проводимо зараз вперше на нашому господарстві і будемо вам висвітлювати в подальшому, як це буде впливати на культуру і чи є в цьому сенс. Для нас сенс обов'язково є, тому що на нашій практиці це, звичайно, що працює, але ми працювали не в таких великих масштабах. Зараз це вже на масштабах там, 500 гектарів ми будемо це проводити. Це у нас пшеничка посіяна по ріпаку. Її стан зараз чудовий. Це 30-те міждуряддя з внесенням у нас добрива. Ми тут сіяли з невеликою, чисто для старту. А з осені ми працювали і на нашому каналі, і в соцмережах наших колег і друзів. Є відео, де ми працювали дворазово азотом разом з мікро- та макроелементами. Саме зараз це виконання азотного добрива внесення працює вже на подальший період. Тобто ми зараз плануємо, що цей азот нам буде доступний тоді, коли буде рослина активно його споживати, коли вона піде вже в трубку. Зараз вона поки що ще докущується у нас, але тільки у нас сонячна радіація буде більшою, вона відразу стартане і піде в трубку. Тобто зараз це внесення критично важливо для нашої культури. Зараз я вам вирву одну рослинку, покажу, як виглядає в неї коренева система. Бачите, що доволі непогано вона розкустилася, хоча взиму вона в нас входила у фазу трьох листочків. Зараз ви бачите, тут вже три пагони на цій рослині. На цій рослині також три, але дивіться, які вони потужні. І активна у нас вторинна коренева система, білі корні і глибина, як я вже говорив, внесення азоту йде саме в цю зону. Тобто на 5 см працюємо, щоб рослина якомога менше енергії тратила, щоб дотягнутися до цього живлення. Тому дякую, що ви з нами. Все буде Україна. До зустрічі на нашому каналі. We'll be right back.